Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про важливі речі, про що відбувається на фронті, як на фронті реагують на те, що відбувається в тилу, і взагалі про багато таких речей, які турбують величезну кількість військових. Наприклад, про реформу ЗСУ і забезпечення дронів. Про все це будемо говорити з одним з співзасновників Центру підтримки аеророзвідки, військовослужбовцем Збройних сил України Ігорем Луценком. Ігор, вітаю! Привіт. Ну, окрім того, що ти співзасновник центру, ти ще і мій колега по по комітету Верховної Ради, ти мій колега по комітету по боротьбі з корупцією, запобіганню корупції, а ще і побратим по 72-й бригаді. Тому як не тебе мене запитувати про це? Скажи, будь ласка, головне питання, яке сьогодні, ну, скажімо так, турбує переважну більшість людей. Що у нас з забезпеченням дронами фронту? Ну, зараз не так все погано. Дронів не може вистачати. Таке не може бути. Да. Пуляти хочеться ще більше. Більше пуляєш, більше результату. Але те, що зараз добрим є, це те, що використовується зараз вікно можливостей, котре відкрилося завдяки тому, що от у росіян Starlink є, точніше, у нас Starlink є, а у росіян Starlink немає. І за рахунок цього у нас, наприклад, є дрони, які літають там на 150-200 кілометрів, у них таких дронів принципово немає. У них або от ці от шахеди, які на нас там аж до Львова можуть прилетіти, або FPV-хи. А у нас принципово є отакий от інший вид озброєння, який дозволяє, наприклад, робити оці чудові речі, які зараз відбуваються в Криму. От, і так далі. Тобто зараз у нас є конкретно в певному сегменті над росіянами перевага, дещо проти їхнього нуля, і відтак ми маємо декілька місяців, на мій погляд, можливостей бути на горі. Погоджуюсь, але давай відверто. Дрони бувають різними. Ну, наприклад, є бомбери, там хевішоти, ареси, я не знаю, хто, вампіри. Та їх величезна кількість. Хоча переважно більшість з них росіяни називають однаково Баба-Яга. От для них все це лякалка. Скажи мені, будь ласка, наскільки взагалі сьогодні стоїть питання забезпечення саме дронами, які працюють на фронті? Бо ти дрони, які б'ють по російських тилах, я розумію, що тут дійсно треба більше, більше і більше, але трохи гальмує їх виробництво. Забезпечення фронту. Те, що нищить живу силу супротивника. Наскільки вистачає їх? Ну, я не маю знову-таки статистики повсюдно, але дронів, котрі ребостійкі, ребозахищені, їх точно могло б бути набагато більше, я так скажу. От їх мало, я вважаю. На сьогодні є дійсно потреба в тому, щоб бути незалежним від того, що у противника там працює вигляду ребу. І це набагато більш технічно складна історія з одного боку, а з іншого боку, якби і дорожче. Відтак ганятися за цим... Вибач. Тож ми заходимо в питання, яке дуже давно стояло завжди. Що важливіше, ціна чи якість? Я правильно розумію? Ну, тому що дешева рибка, відома юшка. А в цьому питанні, наскільки це потрібно? Тому що я розумію, коли FPV-ха, ну це одна історія. Але коли великі дорогі дрони, ну це ж важлива тема. І питання ребостійкості, мені говорять майже всі дронщики, вони кажуть, це питання сьогодні номер один. І є дрони, які живуть, наприклад, 4-5 вилетів, є ті, які живуть 20, 40, а є 100. І тут питання ціни і якості. Чому я ставлю це запитання? Тому що відомо, що зараз є рішення Міністерства оборони купувати більше дешевих дронів. Наскільки це правильно? От що важливіше тут? Ціна чи якість? Бо за один дорогий дрон можна купити 2 дешевих. Але чи можуть по ефективності, ну ти як практик, сказати, що 2 дешевих можуть зробити більше виходів, ніж один дорогий? Ну, давай тоді зараз трошечки, якщо ти вже так глибоко копаєш, давай трошечки дійсно напружимо наших слухачів і розкажемо, от як трошки теорії на свій рахунок і практики.
Значить, по-перше, я вважаю, що нам слід рухатися наступними кроками. Дешеві дрони так званого переднього краю, будемо і так називати. Це в основному, звісно, FPV-дрони. Ну, будемо там синоніми всякі використовувати. Тобто дрони переднього краю мусять ставати дорожчими. Тому що дуже довго у нас превалювала концепція, що можна зробити з фекалій і палок щось, що буде вбивати противника, і цього буде достатньо. Ні. Зараз це далеко не так. І РЕБ, який фактор ми щойно з тобою згадали, це не один, лише один, але не єдиний фактор, чому, я вважаю, потрібно робити ці вироби переднього краю, котрий буває безпосередньо піхоту противника, котрий нищить там техніку, яка випадково сюди забреде. Ці дрони потрібні, по-перше, щоб вони гарно захищали оператора. Я розмовляв з багатьма людьми, котрі відповідальні за оцю політику по бригадах. Ми розуміємо, що єдиної державної політики знайти нам дуже важко. Одиниця, котра приймає рішення на фронті, якими дронами працювати, це бригада, це, можливо, якийсь окремий полк, це, можливо, вже зараз стали корпуси, але не всі корпуси. Тому оцей рівень, який приймає рішення, він часто недостатньо враховує особливості роботи операторів на передньому краї. І тут ми дуже часто на невиправданий ризик якби кидаємо людей, котрі могли б працювати з більшої дистанції, з меншою помітністю, з більшою точністю, з меншими втратами саме дронів, ну і меншими втратами взагалі. Тому тут треба, щоб було дорожче. Я впевнений, я цього переконую, що намагаюся цю позицію відстоювати. Тут потрібно, якби, ті рішення, котрі, зокрема, я намагаюся там просувати, котрі дозволяють працювати, фактично піти з так званої кілзони оператором FPV-дронів, сидіти десь. Частково це вже є, тобто люди, котрі сидять через інтернет і працюють через Starlink і працюють дистанційно. Але, на жаль, багато людей в оцих от бригадах, вони кожен собі предоставлені своїй, значить, творчості і своєму розумінні фронту, і вони кажуть, так, а навіщо? Хай там хлопці сидять по цих посадках, вони ж так гарно раніше справлялися. Ну, я вважаю, це підходом близьким до злочинності, я вважаю, отак от. Коли є у нас всі можливості, робити дорожче, робити складніше, але при цьому оператор сидить, умовно, в Павлограді, спотер сидить на межі кілзони, на межі сірої зони, і єдина людина, котра під ризиком, це оцей от, спотер, тобто людина, котра виставляє, там готує бойову частину і так далі. Але вона все одно на великій відтяжці. Тобто тут потрібно оцю концепцію просто протискати. Тому що багато військових, вони настільки військові, що вони не розуміють, що якщо дорожче заплатиш, то менше людей втратиш. Далі йдемо. Крім FPV-дронів, є так званий середній удар, про який я щойно сказав, що у нас з'явився дешевий Starlink, доступний Starlink. Там потрібно, і так само в наших знаменитих гремлячих на всю планету діпстрайках, котрі нищать НПЗ і так далі, там потрібно рухатися до здешевлення. Тобто зараз так історично сталося, що певні бренди, я зараз не буду називати ці бренди, які літали дійсно в Московську область, які літали далеко-далеко там по Москві, вони коштували просто космічні гроші. Ну так сталося, але при цьому тих же результатів значною мірою можна досягати значно меншою вартістю цих дронів. Але тут виникає питання, а яким чином нам аналізувати? От ми якийсь дрон більш дешевий запустили, а наскільки ж він порівняно ефективний з нашими знаменитими, нехай скажемо там F чи B чи L, дрони. І тут виявляється, що жодної системи об'єктивної, незалежної, котра на рівні Генштабу, чи на рівні міністерства, чи на рівні Кабміну, чи на рівні Офісу Президента, яке слідкує за економічною, тактичною ефективністю цих от виробів, немає. Як визначити, який підрозділ краще працює? Об'єктивних, повністю матриці оцих показників, набору показників у нас немає на сьогодні. Тобто сам підрозділ застосовує, сам він якось там підтверджує, сам дає звіти.
Почекай. Вибач, що переб'ю. Але міністр оборони Федоров повідомив, що все цифровізував, все звів в єдину базу. Він знає все про все. Почекай, так вони є чи їх немає? Чому я запитую? Тому що, скажімо так, ти тільки що озвучив те, про що мені скаржаться майже всі командири підрозділів від безпілотних систем до просто, скажімо так, корпусів підрозділів дронів. І всі ж скаржаться на те ж саме. Бо коли мені розповідає людина, в мене закінчилися і впівіхи, наприклад, і я там звертаюсь до одного підрозділу і кажу, у вас є, говорить, у нас їх от стільки. Але у нас, наприклад, немає вибухівки. І ми з ними міняємось, ну це ж ненормально, це ж повинно робитися на загальнодержавному рівні. Ну ти погоджуєшся з цим? І це повинно якось все було в порядку. Безумовно. Так от чомусь ми до цього до сих пір не дійшли. Тобто ми успішно, будемо прямо казати, дійсно, ми успішно працюємо діпстрайками. Ми там наводимо жах на Усть-Лугу Петербургом, там, на Московську область і так далі. Але єдиної незалежної, який я, наприклад, взяв і довірився системі, котра аналізує ефективність цих ударів, в тому числі ефективність економічну, тому що, ну, ми, сподіваюся, про це говоримо, у нас зарплата 20 чимось тисяч, да? Нам треба все-таки економити. Ну, хоча б якби на рівні того з нашої сторони, да? То виявляється, що тут немає об'єктивної системи. Тобто, от, умовно кажучи, там ССО може запустити і десь там уразити, ну, а скільки дронів там реально збили, скільки вони влучили, ми точно, на жаль, не знаємо. Якщо б була незалежна система, я впевнений, ми добилися б як мінімум третину коштів, це мільярди доларів реально, ми могли б отримати в вигляді економії, за рахунок того, що ми відкидали неправильні практики, менш ефективні практики, менш ефективні засоби, якісь модифікації їх і так далі. Тобто комплекс методів, підрозділів і засобів, ми б просто їх би зробили з них найкраще, і воно би нам зекономило ого-го скільки. Але до цього, якби треба зробити крок, треба все-таки армію зробити з неї не конгломерат якихось індивідуальних підрозділів, ну, взагалі не армію, це в нас СБУ, там Головне управління розвідки і так далі. Всі якось абсолютно автономно працюють, єдиної там системи моніторингу де-факто немає, спробує це зробити поки що не надто успішні. Відтак, розраховувати на економію в цій ситуації я би не розраховував. Що я тобі можу на це сказати? Ти це розумієш, інші військові розуміють. Може, тому не розуміють в Міністерстві оборони, що ані міністр, ані його оточення не служили. Просто те, що в окопі ти розумієш, ну, по-іншому сприймаєш. Але я сподіваюся, що хтось може доносити цю інформацію чи ні? Об'єктивно, наскільки за моїми спостереженнями, це важко. Через те, що міністр прийшов в структуру зі своєю досить обмеженою кількісною командою. Він абсолютно, я, до речі, вважаю, обґрунтовано, не довіряє нікому там, Міністерству оборони. Відтак, там його команда – це міністерство. От якщо б він, скажімо, вибудовував якусь більш широку структуру, а це треба йому робити, я думаю, що в нього було б на порядок більше експертизи, і він би більше питань і швидше би міг би вникнути. На сьогодні в нього декілька його, там, умовно кажучи, вже таких досвідчених цифровізаторів, да, але це не вся та експертиза, яка на сьогодні потрібна. Набагато більше експертизи потрібні, і треба цим займатися. Я би, чесно кажучи, велику частину цих Міністерств оборони взагалі взяв і розігнав. Чи готовий на це міністр оборони? Я сумніваюся. В нього і так тут проблеми вже з цією реформою почалися через те, що... Почекай, реформу ми говоримо окремо. Реформу окремо, а тим більше, що в понеділок я викладу дуже цікаве розслідування, яке має відношення до міністра оборони, цифровізації і всього іншого. Але це аж в понеділок. До понеділка трохи треба почекати. Заінтригував. Та я завжди так роблю. Але ж ти знаєш, що і коли я щось кажу, я потім це роблю. І ти знаєш це дуже добре. Ігоре, скажи єдине останнє запитання, яке я хочу поставити от по всіх цих питаннях. А тобі не здається, що, ну, от, наприклад, давай так, я можу зателефонувати навіть не одній сотні людей, які сьогодні воюють на різних напрямках.
БПЛА, арта, зв'язківці, розвідоси, піхота, офіцери, солдати, ну тобто все, що завгодно. Ти можеш телефонувати, зустрітись, ти можеш поговорити. Але ж невже у міністра нема його друзі, які воюють, його родичів, які воюють, його бізнес-партнери, які воюють, ті люди, які можуть йому показати на, ну не знаю, знаєш, так тактильно, навіть показати, в чому він помиляється. Мені здається просто, що коли ти в чомусь не розбираєшся, ти або кличеш експертів, які краще за тебе, або консультуєшся у тих, хто в темі і в матеріалі. Хіба Дивись, це в чому неправильно? проблема? От я вже маю відповідь на це питання. Я навіть коли ти почав говорити, я здається, зразу зрозумів, про що ти. Дивись, от чисто ми говоримо про певний штиб, можливо, там новітніх політиків. В чому різниця між нами, от з тобою, да, Да. і цими людьми? Ці люди не розуміють, ніколи, можливо, в житті не стикалися з механізмом, от те, що називається взаємодія з громадськістю. От я завжди вважаю, що от є якась ініціатива, і на ній все базується. Тобто люди, котрі хочуть щось робити, з ними треба об'єднуватися. Коли ти бізнесмен, ти завжди будуєш свій маленький світ, в якому є твій прибуток, де є твій колектив, яким ти жорстко оперуєш, управляєш і так далі. Це люди іншої формації. Тобто ми зараз, будь-хто, хто у нас спільні цінності і щось хоче робити, це наш друг, і вже з ними можемо координуватися і щось робити. Да? Там захищати Київ, наприклад. Да? От нас купа друзів по Києву завжди була, тому що ми зразу розуміємо, хто наш ворог і який наш проект, да? До чого. І нам не потрібно там ділити якийсь прибуток і так далі. Ми вже зразу довіряємо одне одному. Це. А є певна категорія людей, яка от абсолютно по-іншому діє, як я писав, більше ближче до бізнесмена. І коли ти хочеш стати політиком, треба все-таки переходити в елемент оцієї громадської взаємодії, базуватися на реальних, щирих бажаннях. Мені ти зрозуміти, що людина щиро щось прагне. І це треба мати теж внутрішній радар, таким самим бути в чомусь. І ти дуже швидко такого пізнаєш. І далі вже вибудовувати все таке. Але якщо ти прийшов просто як бізнесмен керувати міністерством, тобі буде дуже важко, якщо ти не спираєшся на всіх тих активних людей армії, котрі пишуть, намагаються десь там скаржитися, що змінювати і так далі. В тому числі в сфері БПЛА, але не тільки. І в результаті в тебе виходить не так, м'яко кажучи, хорошо, як могло би бути, якщо ти би з усіма поговорив, хто боліває про це, хто цим живе, тоді у тебе буде інший результат, якщо б ти наняв навіть непоганих хлопців, якихось молодих дарувань, які пишуть красиві презентації, красиві документи, то й буде зовсім інший результат, на жаль. Я з тобою погоджуюся, ну дійсно, давай відверто. Навіть громадські активісти дуже часто ворогують один з одним, але коли треба об'єднатися для досягнення результату, всі забувають старі образи і працюють в єдиному напрямку. Це, до речі, було і на початку повномасштабного вторгнення. Коли багато людей, які раніше один з одним, і ти добре це знаєш, не те, що на одному гектарі б не сіли, були пліч-опліч. І це було дуже помітно. Погоджуюсь з тобою. Друзі, хочу звернутися до вас. Ви зараз дивитесь цей ефір, будь ласка, підтримуйте його своїми вподобайками, лайками, своїми, не знаю, файниками. Так само. Підтримуйте, це теж потрібно. Тому що ваша допомога каналу завжди в плюс. Поширте і підпишіться. А ще напишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, що зараз озвучив пан Ігор, а також звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть, це все важливо. Будемо дивитися, хто звідки. Дякую вам. Ігоре, скажи мені, будь ласка, удари по об'єктах у тимчасово окупованому Криму та на Росії призвели до великої паливної кризи. Хоча влада Росії розповідає, що як того ховраха вони ніде не бачать підняття ціни, всюди паливо є, але вже 63 регіони, якщо я не помиляюсь, повідомили про перебої з паливом, в них саме є місця, де відсутнє паливо взагалі. Є проблеми в них з ППО. Вибито ППО частково, це факт. Є дефіцит повітряної оборони і взагалі по периметру. Наскільки довго нам вдасться тримати цю оперативну перевагу? Як швидко ворог зможе розгорнути в себе виробництво мідл-страйків? І чи варто готуватися вже Сумам, Чернігову та Ірпіню до встановлення сіток проти дронів?
Так, ну почнемо з кінця. По-перше, да, треба готуватися. Безумовно, технічний прогрес не спинити. Тим чи іншим способом росіяни доб'ються того, що їхні дрони так само будуть літати на 200 кілометрів в режимі FPV. Це не уникнемо ми ніяк. І до цього треба готуватися. У нас, на щастя, є час, на відміну від росіян. Росіян вже в свій час втратили. Ми бачимо це по Криму, ми бачимо це по Ростовщині, ми бачимо це по інших регіонах. І це урок для нас. Я, до речі, не впевнений, що ми повністю цей урок засвоїли, тому що йде розбудова ППО, але, чесно кажучи, могло би це відбуватися набагато більш ефективно і більш швидко, якщо б було усунуто ці перешкоди і надано режим максимального сприяння, щоб оце іде інвест-нянь, іде армійської няні для топ очільників, наприклад, антидронового ППО в Україні, тобто, яке організують Арахамію, представили би до керівника повітряних сил, наприклад, да, що Арахамія кожен день ходив і питав, що я можу зробити для вас, щоб вам було, щоб ви встигли до зими розбудувати класне ППО, яке перехопить там 99% шахедів. Такого, на жаль, немає, тобто доводиться активістам в цих структурах пробивати самим своїм лобом адміністративні бар'єри, котрі саме ж держава сама собі понапридумала. Але це вже пішов, так би мовити, в печаль своєї специфіки. Повертаючись до твого питання, рано чи пізно росіяни або виведуть аналог Сталінка, який почне у них реально працювати. Я думаю, що десь рік-півтора у нас є на цей часу підготуватися до цього. І так само, або вони покращують роботу з так званих меш-мереж, тобто ретрансляторів на самих дронах, які одне одному перекидають сигнали, таким чином дозволяють керувати дронами дуже точно, прямо в режимі реального часу вражати нашу залізницю, електроінфраструктуру, заправки. У нас за останній час 150 заправок. Це початок. І так далі. Тобто оця вся, яку нам обіцяють фантасти, вона вже дуже скоро прийде, на жаль. Тому треба готуватися, треба розбудовувати. Знову таки, на щастя, росіяни втрачають темп через надмірну централізованість. От вони поліквідовували там свої структури типу Вагнера, які були дуже гнучкі. Вони трошечки зараз, наскільки я знаю, навіть засунули десь на якісь не надто топові місця підрозділи типу Рубікона, наприклад, їх там забезпечення, наскільки я знаю, там в певних сегментах погіршилося навіть, і так далі. Тобто централізація їм тут грає не на користь, вони зараз з нами борються старими методами ХХ століття, з нашими дронами борються дорогущими ракетами, а тих ракет не вистачає, а ракети чомусь тут не летять, ви ж всі бачили якість цих ракет і так далі. Тому і тут я хочу з тобою пропланувати. Вибач, будь ласка, ти не правий, тому що дуже добре працює їх панцир, який підбиває навіть цистерни в Москві, в Калпотні. Це неймовірний результат. Я вважаю, чим більше такого результату, тим краще для нас. Безумовно, до речі, от ми з 23-го року спостерігаємо таку якісну роботу панциря. Тобто, навіть якщо ми там нікуди не прилетіли, панцир тим не менш прилетить який-небудь під'їзд, не ракетою, так а згонним модулем. Там у нього стільки всього виявляється інтересного, що я би на місці росіян все-таки якось попросив би цей панцир не виробляти. У влади. Дивись, але росіяни при всьому цьому, відверто, готуються до мідлстрайків. Чи правда, що вони можуть розвернути мідлстрайки, виробництво мідлстрайків? Чи правда, що вони можуть розвернути мідлстрайки, наприклад, за найближчі 3-4 місяці? Я поки сумніваюсь, тобто вони уперлися в те, що немає зараз їхнього Starlink. Starlink, їхній російський Starlink, мав бути вже давно. Тобто там гроші розпилилися вже давно, ці мільярди пішли,
Але поки що все на стадії, якби, що треба щось ще дозапустити, якісь там супутники і так далі. От єдине, що можливо, меж-мережі будуть у них краще працювати, але якщо ти збиваєш цей ретранслятор, якщо ти можеш його вирахувати, це не надто складна на сьогодні задача. Просто ми ще її недостатньо, на мій погляд, відпрацьовуємо, що зразу необхідна конкретна служба, яка зразу дивиться, хто тут ретранслятор, і ці дрони в першу чергу вибивати. І я думаю, що це не найбільша буде проблема. Проблема в тому, що сам по собі зв'язок росіян вже працює, наприклад, на сотню кілометрів. Якщо підняти нормальний ретранслятор, де-небудь в Білорусі його поставити на якийсь високий вищий, то воно буде вибито на 50 кілометрів, на 70 кілометрів, може навіть на 100, якщо там є пряма видимість. Оце проблема. Тобто, зразу можу гарантувати, що залізничного руху безпечного вже не буде в прикордонних областях. Тобто, це все залізниця, це вже епоха, яка відходить, на жаль. От така от реальність на сьогодні. Тобто нам, якщо ми вибудуємо систему захисту, у нас поїзди будуть ходити там в 100-кілометровій зоні. Якщо ні, то ні. Це проблема, ще й проблема для логістики і доставки військових вантажів. Але дивись, у нас є інша проблема. На днях росіяни уразили 3 цивільних судна, що йшли до Одещини. Більше того, вони навіть були під іноземними прапорами. Загинув моряк, інший довелося терміново евакувати. Фактично, нам послано сигнали, що вікно через Чорне море, яке ми завдяки Збройним силам оборони прорубали в 23-му році, зараз Росія хоче його нам закрити. Росія прагне відновити морську блокаду України і зерно, щоб залишилося. І дивись, це робиться напередодні аграрного сезону, ми всі це розуміємо. А якщо дивитися трохи вперед, що які у нас добрі стосунки з нашими сусідами, і як з Польщею будуть проблеми, а через Констанцію туди постійно прилітають російські дрони, у нас величезні проблеми. Скажи, будь ласка, чи дозволяє розвиток дронових технологій досягнути Росії дійсно такого результату зараз? Чи це все ж таки поки окремі випадки? І чи можемо ми протидіяти цьому та як? Бо втратити зерновий коридор для нас – це проблема. Безумовно так. Тобто Росія, не декларуючи свого наміру, але по факту намагаючись, робить зараз нам закриття знову морську блокаду. Тобто це блокада 2.0, це вже не блокада з допомогою там острова Зміїного, де розміщені якісь засоби, не блокада з допомогою кораблів, які ми вже там загнали і познищували, а це блокада з допомогою повітряних дронів. Що цікаво, що тут навіть не потрібно мати якийсь шахет для того, щоб зробити фактично блокування морських шляхів України. Росіянам достатньо дрону типу ланцет, тобто дрон невеличкий, з бойовою частиною там кілограм 5, який просто може точно вразити капітанську рубку, вбити там людину, чи що там ще там, скільки людей там є. І таким чином, після того ніхто не буде ризикувати ходити цими шляхами. Тобто залишається там можливість ходити, можливо, румунськими територіальними водами, але знову-таки це питання, наскільки довго це буде і так далі. Тому у нас дійсно це величезна проблема, яка вилізла лише тоді в публічний простір. Тоді, коли стався цей інцидент, про який я свого часу писав, що це є свідченням того, що Росія вже намагається, як тільки вона відпрацює цю технологію, а це технологія якраз меж-мережі, тобто коли дрон передає дрону сигнали і таким чином вибудовує ланцюжок зв'язку з оператором, який знаходиться де-небудь на Кінбурзькій косі або в Криму, тобто відносно не так вже й далеко, якщо ми беремо масштаби всього континенту, то відповідно там у нас буде величезна проблема. Причому, що ще цікаво, на сьогодні немає, за моїм спостереженням, якоїсь централізованої структури, яка би займалася обороною саме морських шляхів. Тобто ми, територію України, зрозуміло, що це відповідальність повітряних сил, наприклад, прикривати від оцих повітряних загроз. Можна там уже до цих повітряних сил якось інтегрувати інші підрозділи, але якщо ми далі постараємо за територіальні води, нам теж треба там захищати кораблі, котрі ходять до нас і від нас. Але от хто цим буде займатися? Да?
потрібно якось централізовано зробити якби реальну структуру зі спроможністю фінансовою, зі спроможністю там розвідувальною і так далі, яка буде конкретно всі морські шляхи України централізовано захищати аж по Босфор в Чорному морі, а можливо навіть і в Середземному морі, бо ми розуміємо, що Росія хто? Росія терорист держава, і вона так само там буде намагатися нас уражати. Ті кораблі, котрі якби нам щось везуть або від нас щось везуть. Тому це вже глобальне питання побудови глобальної спромоги захищати свою логістику по всьому, по всій земній кулі, фактично, в перспективі. Бо ми до цього рухаємося, на жаль, семимільними кроками. Росія до цього рухається, і нам так само треба встигати. Що ще хочу сказати, що, звісно, ця вся річ, вона передбачає симетричні кроки з нашого боку. Ми на сьогодні утримуємося від таких от суцільних ударів, суцільного блокування російського морського трафіку на Чорному морі. А чому? Чому? Можеш пояснити? Тому що, почекай, була заява очільника Фаєрпойнту, який сказав, якщо Зеленський дасть наказ, ми за добу припинимо російський експорт нафти. Це навіть Маша Берлінська, ти пам'ятаєш, це постила. Тому в мене запитання, Володимир Олександрович не хоче, щоб припинився нафтовий експорт Росії, чи що? Дивіться, по-перше, потрібно все-таки розуміти, наскільки в цих заявах, скажімо так, бравади, наскільки реальної зараз на сьогодні технічної готовності. Це не завжди так співпадає на 100%, але заява, вважаю, правильна, в правильному руслі. Але на сьогодні, повністю поставити блокаду, це ще задача така от непроста. Звісно, до неї треба прагнути. Довгий час ми вважали, що можливо все-таки буде залишатися, що от росіяни будуть возити якісь свої, в тому числі абсолютно нелегальні вантажі Чорним морем, тобто я маю на увазі збіжжя з окупованих територій, сировину з окупованих територій там, і так далі, котрі росіяни вивозять. Це ігнорувати не слід. І так само росіяни якоби нас не будуть чіпати. Вони чіпають нас того, що вони не могли чіпати. А зараз вони вже починають вибудовувати цю спромогу і, відповідно, безумовно, як тільки вони зможуть повністю закрити, вони будуть це робити. Нам треба так само бути готовими до симетричних кроків і ніякого там пароплавного, теплоходного і атомоходного руху в російських портах в Балтії і Чорному морі не мусить бути. Тому що без цього ми будемо воювати з росіянами вічно. От, як тільки, поки ми не перекриємо потік нафти, скрапленого газу з Росії і інших видів сировини, до тих пір нас будуть вбивати, причому при великому, грошовому забезпеченні, як у них є для це. Тому нас дійсно треба вибудувати, вже бути готовими до цього, треба прораховувати це все, тому що, точно, нас вона буде намагатися закривати. Що ще можна сказати з приводу пана Зеленського? Тут до Штіля в мене немає питань, бо він залізницею не займається. Треба було всі роки все-таки робити, я казав раніше, з притомними землетрейдерами якось кучкуватися і вибудовувати сухопутну логістику. Всі дуже обрадувалися, в 24-му році почалися знову везіння цими, кораблями, дуже дешево, дуже зручно. Я розумію, дуже класно, що у нас була можливість возити. Зараз цю можливість закривають. За ці роки я так би сказав, що в мене є підозра. Я не буду казати, що я щось там знаю, я ж не аналітик в галузі логістики, але в мене є підозра, що ці всі роки були просто втрачені в тому плані, що можна було посилити потужність залізниці на випадок, якщо у нас буде морська блокада. І от уже морська блокада у нас на порозі, а скільки речей було хороших зроблено з залізниці, я підозрюю, що практично ніяких. Для того, щоб розширити експорт. Ми розуміємо, ми 100% залізницею не зможемо з того, що є. Але це була хоча б якась страховка, яка мінімізує шкоду від морської блокади, яка, на жаль, до нас може повернутися. Така от реальність, що вона може повернутися, оці, удари Росії, це свідчення того. Навіть нема що додати. Погоджуюсь на 100%, тому просто переходимо до наступного питання, тим більше, що в неї ще є. Скажи мені, будь ласка, реформа Міністерства оборони.
Всі готуються до демобілізації? Чи всі підписують контракти на 2 роки? Чи, ну, я просто хочу запитати, вже всі запланували, що в них там буде з забезпеченням? Чи, до речі, про дронщиків теж згадали? Чи тільки про штурмовиків і піхоту? Вони дуже важливі. Але сьогодні переважна кількість вражень відбувається саме завдяки дронами. То скажи мені, будь ласка, наскільки ти, як військовослужбовець, оцінюєш реальність, по-перше, цієї реформи, а по-друге, а де будуть брати гроші на неї? Грошей. Почнемо. Дійсно, це ключове питання в грошовому забезпеченні, де взяти додатковий ресурс. По-перше, чому так сталося, що Федоров не зміг забезпечити всім оці от ще 50-70 тисяч в тилу? Я вважаю це якраз нормальним, не надто великим, але нормальним розміром забезпечення відповідності до тої функції, які тилові військові відіграють. Мені здається, в мене таке враження, я аналізував, мені здається, що у команді Федорова не змогли на рівних говорити з Міністерством фінансів, яке у нас як відомство, котре спеціалізується на те, щоб говорити всім ні. Так от це ні з боку фінансів, Міністерства фінансів, на жаль, перебити належною мірою команді Федорова не вдалося. Якихось подробиць цього всього я не можу сказати, але я точно можу, як от політичного досвіду нашого з тобою, з макроекономічного досвіду ще перед цим, я можу сказати, що просто це питання в тому, що не говорили належним чином з Міністерства фінансів, яким чином так трапилося, що 1,45 трильйонів гривень, які зараз виділяються на грошове забезпечення, розподіляються так, як вони зараз розподіляються. І чомусь одним 22 тисячі, іншим там 100 з чимось і так далі. Але при цьому ну, більшість тих, хто отримує 20 тисяч, вважає, що це просто образа. Я намагався рахувати, і в мене чомусь весь час виходили якісь інші цифри, і в мене залишилися лише знаки запитання. Тобто, якщо не вся влада, не весь, так би мовити, державний апарат займається тим, щоб забезпечувати військовими фінансами, а лише одне профільне міністерство, то буде такий результат. Всі скажуть, так, це ваші проблеми, самі десь там гроші знаходьте. У нас грошей немає. Це перше. Друге, стосовно дронщиків, це другий, так би мовити, друга моя гіпотеза, що в чому якби була проблема з цим всім інтелектуальним процесом розробки інтелектуального надбання оцих от змін в грошовому забезпеченні, контрактах і так далі. Проблема в тому, що все-таки ця парадигма, вона запізнилася десь років на 2. Дійсно, 2 роки тому проблема з одного боку нестачі піхоти, і з іншого боку, якби переваги росіян в піхоті, в її кількості, вона була набагато більш гострою, ніж те, що вона є зараз. Те, що ми зараз вже побачили, що у нас навіть при невеличкій, у нас система адаптувалася до фактичної відсутності піхоти на фронті. Давай так сказати, у нас піхоти взагалі немає на фронті. Чому немає, я кажу? По-перше, кількість цих піхотинців, котрі до моменту знаходяться на позиціях, вона є мізерною. Просто мізерною, порівняно з силами оборони України. Це якісь, ну, дуже маленькі відсотки. Дуже маленькі відсотки. Нехай воєнна таємниця залишається воєнною таємницею, але це, ну, просто колосально маленька кількість. І взагалі в мене є велике питання до великої частини навіть тих людей, котрі у цій мізерній кількості сидять на нулі. Що вони там роблять, я не знаю. От просто я бачу оці накопані нори, де вони сидять і страждають, не маючи можливість спостерігати обстановку, не маючи можливість вести нормальний бій, в разі чого, і так далі. Тобто зараз дронова війна загнала цю піхоту в буквальному сенсі під землю. Да, штурмувати м'ясними штурмами росіяни можуть у дроновій війні, тому що їх концепція передбачає, що обнулення оцих людей, котрі вони... Але у нас інша концепція. І в цій концепції ці люди сидять у норах. Тобто ми мусимо зараз зрозуміти, що да, 2 роки тому піхота грала набагато більшу роль, але зараз ми що зробили? Ми цю реформу кинули на те, щоб підтримати цих людей. Це абсолютно правильно, їм дуже тяжко.
вони несуть дуже серйозне навантаження, вони несуть серйозні ризики і серйозні речі роблять, безумовно, їх треба підтримувати. Але наш альфа і омега нашої армії в ударному сенсі цього слова є хто? Дронщики. Так от дронщики залишилися при своїх. Я не кажу, що дронщикам найгірше там і так далі, це не все. Але дронщики несуть на собі, якщо от чисто кількісно порахувати, вони несуть на собі найбільший тягар цієї війни. Найбільше, тому що їх просто багато, і вони цього тягаря багато тягають. От. І от чомусь їх в даному випадку в цій концепції трошечки запізнилися винагородити додатково. А це було би правильно. Тому що роль дронщиків, вона зростала і вона ще буде зростати. Вона ще ви побачите. Тому, на жаль, трошечки тут не вивчили це питання, на мій погляд. Да? Я сподіваюся, що це все буде враховано через деякий час, тому що все-таки суспільний розголос, наші з тобою розмови, вони не проходять даром. А таких розмов накопичується, воно все якось виливається, і в команду Федора, в команду там всіх інших можливих реформаторів цієї річі, воно потрапляє. Да? Але, на жаль, на цьому етапі, коли от пішла така інформаційна хвиля, її послухали наші дронщики і сказали, так а де тут ми? Ми там стільки отримали, стільки будемо отримувати, ну добре, пішли ми далі. І взагалі, з приводу цієї, так уже якби абстрагуючись, треба розуміти, що стан моральний війська достатньо такий не безхмарний. Тобто люди зневірені, здебільшого всього, тобто люди у війську від держави нічого особливо хорошого не очікують. Тому, коли прийшла оця нова хвиля інформаційна, сказали, що буде там те-то нове, всі там сказали, нічого там нового не буде, і були чомусь праві. Тому військові далі продовжують робити свою роботу, особливої такої сподівань не мали на це все, і відповідно через то і те розчарування, котре у них є, воно не є великим. Лише через це. Але давай відверто казати, є декілька моментів, які ми з тобою добре розуміємо, як люди, які працювали в парламенті, але для переважної більшості українців вони якісь такі в тумані війні. Пообіцяли 460 тисяч кожному військовому. І при цьому 2 тижні тому Верховна Рада 269 голосами проголосувала за законопроект, який передбачає нарешті мінімальний посадовий оклад у розмірі 10 прожиткових мінімум, це приблизно 33 тисячі гривень. Правда, тільки не для військовослужбовців, і ти знаєш, це не гірше за мене, а для поліцейських і рятувальників. А військовим не потрібно. Військовослужбовці все ще залишаються з тією ж цифрою, що була раніше. 21 тисяча гривень, 5 років. І найцікавіше, що всі доплати Міністерство оборони пропонує не як зарплату, а як доплату, з якою ані пенсії, ти знаєш це, ані будь-яких соціальних гарантій не буде. А найцікавіше, завтра Федорова спіймають на якійсь корупційній історії, або як на якихось плівках Німіндіча, знімуть, прийде новий міністр і скаже, той помилявся і рішенням Кабміна скасує постанову, тому що всі доплати будуть через постанову. Чому міністр не захотів йти адекватним шляхом через Верховну Раду, щоб це стало законом, який всі повинні виконувати? Я ж кажу, що насправді от наш державний апарат в цілому, там Верховна Рада, там президент і так далі, вони не діють як єдина команда реформ. Тобто військові, хай вони військові якось між собою розбираються, як там свої проблеми вирішити. От така зараз психологія. Відділити тил від фронту максимально. Тобто Верховна Рада, вона десь там. Вона своїми якимись речами займається, вона там своїм друзям в поліції підвищує грошове забезпечення там, і так далі, і так далі. Тобто це тилові речі, котрі їм зрозумілі, котрі їм близькі. А якщо потрібно військовим підвищити, я вважаю, це можна було б називати якоюсь диверсією, тому що якраз це сталося напередодні оголошення Федоровим якраз параметрів цієї реформи і початком цієї реформи. Да? Напередодні цієї реформи взяли і зробили таку річ. От поліцейські прогарантували законом все, тут потім Федоров виходить і воно виглядає на фоні цього якось так слабенько, дійсно на рівні постанов Кабміну.
Але я не вбачаю, я не думаю, що там хтось якийсь шахматист сидить і це все придумує. Це просто так от природнім чином відбувається. І це, можливо, навіть гірше. Те, що оця вся свора людей в тилових органах держави, вона думає чисто про свої тилові речі, а не про забезпечення тих, хто на фронті. Бо вони знають, що от там на фронті вони якось розберуться, вони ж там міцні, героїчні, там незламні і так далі. Ну, можна на них навісити все, що завгодно, вони ж не підуть бунтувати, як Пригожин, прости господи. От. Тому все це буде і далі так от продовжуватися, на жаль, я так бачу. Який би міністр там не був, не здарма попередніх 3 міністри, до речі, їх було 3, якщо хтось не помітив Шмигаля, то там буде ще Шмигаль, крім яскравих Умєрова і Резнікова. От. Так от всі 3 цих фахівця, да, великих і наближених до найвищих, так би мовити, вух людей, вони не намагалися навіть вступити на тонку кригу армійської реформи. Тому що вони розуміли, що це буде просто у них повний фейл. Тому що ні Верховна Рада їм нормально не допоможе, ні Кабмін не допоможе, а навпаки, може навіть Кабмін буде заважати і так далі. Тобто вони суцільні. Тому ми бачимо, що коли виходить Федоров, перед цим хопом, напередодні вони приймають таке рішення, Верховна Рада, там Мінфін каже, гуляйте лісом, денег нет, на все там 40 кудись там мільярдів тратяться і так далі, але денег нет. От, якісь там кешбеки і що так далі, оця вся якби абсолютно популістична маячня, а от ну, для військових грошей немає. От. І чому дійсно не прив'язати так само, як поліцейських, не індексувати, тому що у поліцейських зараз вже буде індексовуватися, да, їхнє грошове забезпечення, а у військових ні. Тобто скільки накрутиш інфляції, стільки солдати втратить. От. Ну як таке може бути? Тобто всі показники в державній політиці прив'язані, а от у нас найбільшу послідженість військових їх відв'язали від показників, котрі змінюються в відповідності до інфляції. От. Тобто інфляція зараз, ми воюємо не тільки з ворогом, воюємо зараз військові з інфляцією. Єдине, хто в країні воює з інфляцією, це от, у нас військові. Військові взагалі запорука того, що у України є майбутнє. Я завжди це кажу, казав і буду казати. Тому, друзі, якщо ви дивитесь зараз цей ефір, не забувайте, будь ласка, також не тільки підтримувати цей канал, ставити вподобайки, поширювати відео, підписуватись і коментувати, а ще й підтримувати Збройні Сили України. Бо це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде Збройних Сил України, не буде Сил оборони України, не буде тільки майбутнього. Країни не буде. На жаль, ситуація саме така. Ігор, дуже коротке запитання. Буду вдячний за коротку відповідь. Чи вистачає сьогодні Україні зенітних дронів та операторів? Наскільки Україна готова до реактивних шахедів? Ох, так, три питання. Операторів не вистачає, дронів не вистачає, але не вистачає їхньої якості. Тобто певні речі там потрібно ще робити, і для цього мусить дуже активно грати держава. Як такий диригент, у нас величезний оркестр виробників дронів, потрібно, щоб хтось ними управляв ритмічно. І нарешті у нас проблема не вузьке місце навіть не в операторах і навіть не в дронах, а в радарному полі, тому що радари у нас коштують дуже дорого, вони у нас практично не виробляються. Ті виробники дронів, радарів, котрі є у нас в Україні, кажуть, так ви зробіть для нас умови, ми будемо виробляти більше. У нас скільки є радарного поля, стільки ми збиваємо. Отак от правильно скажу. Проблеми в цьому такої немає. Є проблеми з радарами. А радар – це, даруйте, не дрон, який можна виробити в гаражі. Це виріб, котрий 5 років має життєвий цикл тільки по розробці. І оце вже тут рівень державної політики, який 5 років – це скільки? Один президентський термін. І ну, це для нашої держави дуже важкопідйомна річ. Тому у нас радарів не вистачає. Ось що основне. Зараз всі світові виробники радарів, мабуть, перевантажені нашими замовленнями, я так сподіваюся. Так, що ти ще питав? Там щось було ще. Реактивні шахеди. Реактивні шахеди так само, я вважаю, це не проблема. У нас зробити реактивний дрон, у мене навіть там друзі зробили свого звичайного дрона. Реактивний дрон, це можна, за ними так само можна ганятися. Треба просто мати ще більш якісне радарне поле, тому що вони швиденько літають, і потрібно декілька радарів, щоб вести один такий реактивний шахет. Тому це все впирається в те, щоб у нас працювала якась державна така потужна машина, яка
Може розпланувати, може замовлення покидати, може це все розставити, так що воно працювало в єдину систему. Зараз, на жаль, ту приватна ініціатива, яка витягувала нас у попередні роки, вона не справиться з цим. Зараз, що багато, я сподіваюся, це те, що все-таки локальні громади якось об'єднаються і будуть в цьому всьому процесі допомагати. Це хіба що так. Ну що, послухавши тебе, розумію, що Україна може вистояти. Тут головне докласти зусилля, здоровий глузд і не аматорів, а людей, які розуміють, що треба робити. І бажано не проводити експерименти над Україною, а рухатися виключно в напрямку потреб і їх реалізації. Тоді будемо матимемо потрібний результат. Дякую тобі за сьогоднішнє спілкування. Дякую за те, що знайшов час і можливості. Тримайся і дякую за службу в Збройних силах України. Все буде Україна. Па-па. Дякую. Щасливо. Друзі, дякую, що ви сьогодні дивилися. Далі працюєте з цією інформацією, використовуючи критичне мислення і вміння аналізувати, будете розуміти, як мінімізувати негативи і отримати максимальний позитив для держави і суспільства. А головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ще раз кажу, ці ресурси на ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб все було Україна і щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам.